Вітаю всіх слухачів радіостанції Київ ФМ та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую до програми «Лікар знає». Чи знали ви, що стоматолог може надати вашому обличчю другу молодість? Так-так, я не помилилася і не сплутала стоматолога і косметолога. Мова йде саме про стоматологічні процедури, які подбають не лише про вашу усмішку, але й про вашу шкіру, контур обличчя, овал. Я сподіваюся, ви заінтриговані, бо я дуже. Сьогодні ми будемо говорити про ці процедури. Доєднуйтесь, до речі, ви можете писати і свої запитання нам під онлайн-трансляцією. Ну, а я із задоволенням представляю своїх сьогоднішніх гостей. Отже, до нас завітала Олена В'ясова, щелепно-лицьовий хірург вищої категорії, імплантолог, парадонтолог, доктор медичних наук, професор, співзасновниця клініки дентальної хірургії, професора В'ясової, а також Ірина Кременська, лікар-стоматолог-терапевт вищої категорії, хірург-стоматолог, парадонтолог клініки дентальної хірургії професора В'ясової. Добрий вам день. Добре. Ну що ж, будемо дивувати сьогодні жінок. Для мене багато, я сподіваюся, буде нової цікавої інформації для всіх наших слухачів, слухачок насамперед, але і слухачів теж, бо чоловіки теж мають, сучасні чоловіки дбають про свій зовнішній вигляд. Але для початку я хочу нагадати, що якщо інформація, яку ви сьогодні почуєте, вас зацікавить і вам захочеться більше про це дізнатися, проконсультуватися або з будь-яких інших питань стоматології, якщо шукаєте, наприклад, якісну стоматологію, будь ласка, звертайтеся в клініку дентальної хірургії професора В'ясової. Все дуже просто. Телефонуйте, щоб дізнатися деталі 050-337-1337. Заходьте на сайт v'yasova.clinic. Ну, а якщо вже запишетесь, то приходити треба провулок Бехтерівський, 14Г. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ну, а ми ж починаємо. Шановні гості, скажіть мені, будь ласка, я вам чесно перед ефіром зізналася, що було складно готуватися до сьогоднішньої програми, бо дуже мало інформації в мережі, а звідти ми, журналісти, черпаємо інформацію про зв'язок між молодістю, шкірою обличчя і стоматологією. Чому так мало інформації такої і про лікарів, і про самі ці процедури? Слушне запитання. Насправді люди не пов'язують якось роботу стоматологів з можливістю об'єднати естетику зубів та естетику шкіри обличчя. Тому, коли турбують зуби, звертаються до стоматологів зазвичай. А коли турбують якісь пов'язані зі шкірою обличчя проблеми, то, звичайно, це буде те місце, що вони відвідують, це косметологи. Але проблеми гармонізації на сьогоднішній день можуть вирішувати і стоматологи-естетисти. Чому? Тому що саме стоматологи створюють фундамент, що з точки зору і функції, і естетики, з боку лицевого скелету, щелеп, зубів, прикусу, які будуть слугувати, як то кажуть, каркасом для того, щоб потім можливо було робити гармонізацію і шкіри обличчя, і саму зовнішність. Таким чином, інформація хотілося б, щоб поширювалася, тому що стоматологи, вони планують, виходячи з проблем, які виникають у пацієнтів, планують дії, що стосуються спільні, дії, які стосуються і стоматологів, і на майбутнє формують план лікування і процедури, що стосуються гармонізації шкіри обличчя і омолодження без значних хірургічних втручань і пластичних операцій. Що взагалі таке от в цьому контексті поняття гармонізація обличчя? Ну, мою думку, що гармонізація обличчя – це насамперед, певне, це гарна усмішка, це красиві зуби, їх співвідношення. І, звичайно, що це молода шкіра обличчя і здорова шкіра обличчя. Ну, і, звичайно, що гармонізація зовнішності – це зазвичай і якість життя, і показник статусу, і в тому числі, і, напевно, що і можливість відчути свої якісь емоції,
Тому що людина не тільки стає гарнішою, але вона стає ще щасливішою. Ну, дивіться, от зараз мені здається, що більшість жінок заради от цієї мети, так, вони вдаються до все-таки винятково косметологічних процедур. Десь якийсь філер для того, щоб десь щось звузити, десь щось виділити. От наскільки от такий шлях вам здається правильним, чи все-таки треба йти від природи, від того, щоб формувати, ну там, підвал, да, і на ньому вже будувати? Ну, на нашу думку, саме головне скласти фундамент. Фундамент здоров'я на довгі роки з ефектом довгостроковим, звичайно, і стійким. Це саме головне. І для того і працює команда стоматологів. Тому що, наприклад, ортодонти, вони працюють достатньо довго з пацієнтами для того, щоб виправити прикус, який може якось розвився не так, як треба у людини. І завдяки цьому є деформація. Деформація не тільки зубів, щелеп, але й, звичайно, шкіри обличчя, коли формуються залами. І це не дуже подобається людям. Вони себе хотіли б бачити більш гармонійними взагалі. І, звичайно, здорові зуби, здорові ясна. І взагалі здоров'я порожнього рота – це є база, яка, ну, все-таки зумовлює і здоров'я шкіри обличчя, і омолодження. І, звичайно, застосовуючи сучасні методики, найсучасніші, які є можливі препарати і устаткування, звичайно, ми можемо досягти тої мети, якою намагаються наші пацієнти все ж таки себе побачити. Так, Ірино, долучайтеся так само. Я от ще про що хочу запитати. Що впливає на ось цю гармонізацію, на її порушення? Так? Тому що, от ви сказали, прикус, це зрозуміло. Я не знаю, там серед моїх знайомих точно дуже мало людей, які мають всі зуби. У когось то, да, і один хоча б є видалений, бо ми ще й знаємо там стоматологію 30-40 років тому, коли, ну, там, лікували мало і не дуже якісно і одразу видаляли. Що ще впливає на ось цю там на хвороби порожнини рота, а відтак на гармонізацію обличчя? Стрес впливає? Так, на сьогодні стрес має весомий негативний вплив на і проблеми в порожненні рота і на шкірі, бо це зменшується, знижується імунітет, і від цього загострюються хронічні хвороби, які є, чи з'являються новоутворення, пігменти, погіршується кровообіг, і за цього шкіра не отримує необхідну кількість споживчих речовин. Вона стає більш в деяких випадках сухою, а в деяких навпаки погіршується, збільшується вироботка шкіряного сала, і вона стає більш жирною. І ми маємо неприємні висипи на шкірі. Також стрес має вплив на наші м'язи. Зараз дуже часто звертаються до нас пацієнти з бруксізмом. Це коли жувальні м'язи, особливо в нічний стан, дуже сильно змикаються зуби, і пацієнти скрикотять зубами. І це проблема, яка за собою тягне дуже великі наслідки негативні. Зуби стираються, йде перенавантаження на зони, деякі ділянки, страдає скроньово-щелепний суглоб. Ми можемо навіть, пацієнти можуть скаржитись на головний біль, на часті приступи мігрені, а не можуть співставити, що ці проблеми можуть виникнути якраз із-за перенапружених м'язів. І не тільки стрес має вплив на шкіру, на проблеми з ротовою порожниною, ще наше з вами, як ми живемо, з чим ми харчуємося. Чи достатньо ми п'ємо воду, в якої кількості, яким
якій їжі ми надаємо перевагу, чи це корисні м'ясо, овочі, чи це фастфуди, якими кремами ми користуємось, бо зараз їх великий обсяг і ми можемо все придбати будь-де, а не завжди можемо підібрати іменно ту косметику, яка нам підходить. Тому впливів багато і треба звертатися до фахівця для того, щоб все це розложити собі по полочкам і мати позитивний результат. Назвіть мені, будь ласка, от чотири причини, з яких людина може звернутися і потрібно такій людині звернутися саме до стоматолога-естетиста. Ну от, ми йдемо до стоматолога, коли нам болить зуб, коли у нас немає зуба. А от щоб я зрозуміла, що мені не просто до стоматолога, так? Мені треба, щоб от походом до одного фахівця одразу кілька проблем можна зняти. Які це проблеми? Ну, найперше, які ми могли би так проблеми побачити у пацієнтів, це скарги на не дуже рівні зубки. Інколи на те, що не можуть вони змикати і пережувати їжу. Це теж турбує їх і, звичайно, некомфортно в житті. Буває інколи, що формується диспропорція кісток щелеп. Це може бути пов'язано з тим, що відсутні зуби на одній стороні, а людям користуються тільки одною стороною для того, щоб їсти. І, звичайно, може бути диспропорція в м'язах жувальних. І це теж... І це прямо візуально вже це буде навичай, так? Саме тоді, коли пацієнти бачать це візуально, вони і звертаються. Якщо проблеми вони не бачать, звичайно, що такого звертання немає. І тільки постійні огляди фахівців, стоматологів можуть попередити такі значні вже деформації і налаштувати пацієнтів на те, що треба змінювати ситуацію до того, як вона стала більш складною критично. Для них, як складною, так. Ну, і, звичайно, відсутність зубів в зоні, яку ми називаємо естетичною, якісь деформації, які є пов'язані з шкірою, це можуть бути якісь рубці, після якихось травм, пігменти, якісь новоутворення. Ну, це все спонукає, звичайно, людей звертатися. Можуть бути запальні процеси, біль, але коли ми їх оглядаємо, звичайно, ми виявляємо і загальний стан здоров'я, і необхідність комплексу тих дій, процедур, які вони мають отримати для того, щоб покращити своє здоров'я, мати ефект стійкий для того, щоб функції, які вони втратили, поновити, а, звичайно, естетику – це те, що буде їх радувати. Я пам'ятаю, колись ми з вами розмовляли про імплантацію, і тоді я була вражена, що у вас це не просто ти приходиш і лікар-імплантолог, мабуть, він називається, так, робить, вставляє тобі імпланти. У вас там ціла команда фахівців працює, і ви ледь не повний чекап робите людині, якій проводите цю процедуру. У випадку із людьми, які звертають для гармонізації обличчя. Така ж, такий самий підхід? Звичайно. Це основний підхід, який має бути у лікарів, у стоматологів так само. Тому що саме головне – це і поновити функції, повернути якомога на більший рівень здоров'я людини. І для того нам треба, звичайно, знати і стан здоров'я. Для цього ми працюємо. Якщо потрібно, консультуємося з суміжними спеціалістами, якщо виявляємо якісь негаразди з боку шлунку, печінки і так далі.
можливо, якісь ще інші органи. І все це може впливати і може бути відображено в пораженні роти. Це, звичайно, сумісна командна робота для того, щоб привести все в порядок. Тому що поставити тільки естетично якусь одну пломбу чи, може, коронку, це не вирішує питання, тому що фундамент не буде справжнім. Він буде дуже такий рухомий на майбутнє. І ми намагаємося, звичайно, будувати фундамент, це головне, що є в команді. Ми залучаємо всіх спеціалістів профілю стоматологічного, якщо є потреба. І тому взагалі намагаємося комплексно підходити до здоров'я пацієнта. Отже, шановні глядачі, шановні слухачі, чуєте, сподіваюся, тішитеся, як і я, про що от у клініці такий підхід. Тому, будь ласка, якщо ви в пошуку саме допомоги стоматологічної або стоматологічно-естетичної, будь ласка, чудовий варіант. Звертайтеся в клініку дентальної хірургії професора В'єсової. Як звернутися? Ну, по-перше, занотуйте адресу. Бехтерівський провулок 14Г. Є сайт, там можна почитати більше інформації про фахівців і про процедури В'єсова.клінік, його адреса, але я думаю, що просто в Google забивайте клініка дентальної хірургії професора В'єсової і ви все знайдете. Ну або телефон записуйте 050-337-1337. Ця інформація прозвучала на правах реклами, ми підійшли до найцікавішого. Самі процедури. Що це? Яким чином ви, стоматологи, даєте нам, жінкам, другу молодість обличчя? Ірино? Ну, ми не будемо розповідати про всі наші таємниці, але я хочу звернути увагу на сучасні методики, які ми володіємо, які ми маємо в своєму асортименті. По-перше, це плазматерапія, це метод регенеративної терапії, який дозволяє використовувати автоплазму пацієнта. Перед цим ми обов'язково робимо аналізи. І для того, щоб, по-перше, дозволити ці процедури, виявити, якщо не можна, якісь проблеми, і все ж таки направити на їх виправлення. Плазма буває декільких форм, від рідкої до більш щільної, і тому вона працює на всіх шарах, на шкірі, на м'язах, на зв'язках, на кісткової тканини. І ми її використовуємо для виправлення, для корекції, для естетичних змін, для омолодження шкіри, для зняття спазму м'язів, і це процедура, яка вирішує багато проблем. Одразу у мене два уточнення. Перше, що буду завжди запитувати, чи боляче? І друге, це одноразова процедура, чи це треба, ну, там, кілька пройти? Зазвичай це курсова процедура, але якщо, допустимо, зняти спазм, інколи буває достатньо одного разу, щоб вже пацієнт отримав полегшення, зняти загострення, а потім все рівно одного разу буде замало, бо це має накопичений ефект. Ми спочатку свої клітини намагаємось заставити їх теж працювати. Ми омолоджуємо не тільки за рахунок плазми, за те, що наш організм починає працювати так, як йому потрібно. І намагається навіть сам виправити деякі проблеми. І це не із-за того, що це використовується плазма пацієнта, це не викликає алергічних реакцій. І досить доступна для кожного. Ну, аналізи це... Чи болюче, ви не сказали? Я хотіла б сказати, що такий вислів, знаєте, існує, що краса потребує жертв, а ми його спростовуємо. Тому що адекватно підібране знеболення – це обов'язково, звичайно, те, що ми обов'язково супроводжуємо всі процедури з урахуванням загального стану пацієнта, його нервової системи, стану стресу, якщо потребується, то ми ще використовуємо медичний сон. Тому запорука всіх процедур – це комфорт для пацієнта і відсутність болю. Обов'язкове
адекватно підібрані препарати, такі, що виключають можливість алергічних реакцій, обстеження до того. Тому ми дуже дбайливо ставимося до своїх пацієнтів. Це правда. Хоча я ще не ваша пацієнтка. Бачите, я наголошую на слові «ще». Я хотіла ще уточнити про плазмотерапію, бо ми тут трохи сьогодні говоримо в контексті виправлення чогось, так, якихось недоліків, але цю процедуру ж можна застосовувати і просто для омолодження, так? Так, як підтримуючу профілактичну методику. Прибирає якісь морщинки, які вже є? Звісно, якщо шкіра набирає вологі, стає більш зволоженою, то навіть маленькі зморшки уходять, великі будуть не такі помітні. Плюс ще плазма працює з зняття гіпертонусу м'язів, а вони теж нам дають ці зморшки. І тому в комплексному такому підході ми омолоджуємо обличчя і омолоджуємо шкіру і працюємо на всіх шарах, на всіх тканинах. Які ще, от, крім одну процедуру ми згадали, плазмотерапія, що ще можна в цьому контексті про що говорити? Ми ще використовуємо апаратні методики, ми використовуємо сучасний італійського виробництва апарат Plexer, який в свій час в естетичній медицині зайняв багато призових місць. Він працює безконтактно, тобто пацієнт немає прямого доторкнення до пацієнта. Якщо пояснити простими словами, це між шкірою та нашим наконечником відбувається як розряд молнії. І відбувається іонізація воздуха, і за рахунок цього має вплив на тканини. Це може бути і вибір, ми прибираємо і новоутворення, і пігментні п'ятна. Ми маємо гарний досвід і протоколи праці з рубцовими деформаціями, з рубцами. До нас звертаються пацієнти навіть з травмами, які вони отримали в дитинстві, і багато вже працювали над їх шкірою, над усуненням цих рубцових деформацій, але вони не бачили таких результатів, які б їх влаштували. Після роботи нашими методиками вони стали щасливі, бо вони бачать ці результати. І знову ж таки, всі форми знеболення застосовуються? Так. Всі процедури супроводжують знеболення обов'язково. Це комфортно для пацієнта. Хочу сказати, наші методики не потрібна довготривалий потім реабілітації, що пацієнт не випадає з соціуму. І от ще про що хочу запитати. Дивіться, шкіра, це зрозуміло, але з віком, наприклад, так, наші м'язи вже не такі пружні, так, і від того є, ну, там, якісь зміни на нашому обличчі. Сучасна медицина, в тому числі стоматологічно-естетична, уже має якісь методики, щоб от підтримувати самі м'язи? Так, звісно, от плазматерапія теж входить в одну з цих багатьох методик, які працюють над провисанням шкіри. І це не тільки за рахунок того, що ми працюємо тільки з м'язами, а ще за рахунок того, що рідина, як накопичує організм в собі, теж має значення. З віком у нас порушується лімфатичний обмін, судини теж погіршується кровообмін в судинах, порушується трофіка тканин. І нижня третина, вона нас завжди більш цього хвилює, вона стає більш важка, більш пастозна, бо скопичується велика кількість рідини. І от наші методики дозволяють покращити дренажні властивості лимфатичної системи, покращити кровообмін і за рахунок цього омолодити, повернути молодість обличчю нижньої третини, убрати ці брилі, провисання шкіри і глибокі зморшки.
Так, ну і хвилинка у нас буквально залишилася. Кілька таких уже питань, що називається просто цікаво. Чи багато серед ваших пацієнтів таких процедур чоловіків все-таки? І друге, з якого віку ви рекомендуєте, якщо немає видимих проблем, там якихось пігментних плям, якихось рубців, з якого віку ви рекомендуєте жінкам і чоловікам, наприклад, уже починати підтримувати свою молодість такими процедурами? Ну, чоловіки у нас, звісно, є серед пацієнтів, бо на сьогодні зовнішній вигляд чоловіків – це теж має значення. Це раніше там один на 100, а зараз чоловіки теж хочуть гарно виглядати, і тому вони звертаються до нас також. Ну, скажімо так, нема таких конкретних вікових градацій, бо є проблема, яку треба вирішувати. Інколи вона буває в молодому віці, інколи вже після 30-40, залежно від того, що хоче пацієнт, що ми можемо зробити і яка проблема у нього є. Ну, але якщо немає ніякої проблеми, все одно треба звертатися і треба дбати про свою шкіру і про свої зуби. Бо я от буквально 2 секунди, знаєте, коли там була там 25, мені 3, я дивилась на себе, думаю, о, клас, немає морщинок, можна нічого не робити, а потім така, ух, де вони взялися? Просто отак за один момент. Тому дбайте, будь ласка, про свою шкіру, дбайте про свої зуби. Ну, а фахівці клініки дентальної хірургії професора В'єсової завжди вам можуть допомогти. Вже знаємо, що максимально комплексний підхід. Як я вже казала, що подбають, перш ніж полікувати вам зуб, перевірять весь стан вашого здоров'я. І це просто вражає. Отже, записуйте координати, як записатися, як долучитися. Провулок Бехтерівський, 14Г. Це адреса. Сайт В'єсова.клінік. Ну, або просто гугліть стоматологія В'єсової, обов'язково все знайдете. І телефон записуйте 050-337-1337. Ця інформація прозвучала на правах реклами, я вам дуже дякую. Справді було багато сьогодні для мене цікавого і корисного. Ще раз наголошу на тому, що я не ваш пацієнт, але я думаю, що обов'язково складеться. Дякую вам. Слухачам і глядачам нагадаю, що були сьогодні гостями програми Олена В'єсова, щелепно-лицьовий хірург вищої категорії, імплантолог, парадонтолог, доктор медичних наук, професор, співзасновниця клініки дентальної хірургії професора В'єсової, а також Ірина Кременська, лікар-стоматолог-терапевт вищої категорії, хірург-стоматолог, парадонтолог клініки дентальної хірургії професора В'єсової. Я дякую всім, хто нас дивився і слухав, і до побачення.